Да-да-да-да-да-да. Кто там звон вводит, блядь, я со своим залом, наверное, опять. Да. Шоп, зал? Да сегодня шоп, понедельник. Блядь, точно понедельник. Ну, давай, да, давайте-ка после обеда, да. Тут завалило на работе, сижу, вот над проектами працюю, тут стільки роботи, да. Все, давай, до зустрічі, не можу говорити, давай. Відео було знято за підтримки тренажерного залу «Реформа». Дорогі підписники, по нашому промокоду ви можете отримати знижку 10% на будь-який абонемент в тренажерному залі «Реформа». Промокод буде діяти протягом тижня.